Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. І з вами знову я, зимовий синоптик Ед. Радий зустрічі з вами на рідному 9-му. У вівторок, 23 лютого, в Дніпрі сніжитиме. Температура повітря від 5 градусів морозу до 2 тепла. Тиск атмосфери учепився за високі цифри і не відпускає. Отакий він впертий. Вологість висока, вітру майже нема. У Марганці та Нікополі вівторок теж розкаже сніжну казку. Але зверніть увагу, день туманний. Будьте вкрай обережні на дорогах. Температура повітря 0-3, вологість 80-95%. Тиск атмосфери надмірний, як і скрізь по області. Кривий Ріг і Жовті Води, мінлива хмарність, сніг, туман, високий тиск, сонний вітер і температура від 1 градуса тепла до 1 морозу. Іншими словами, крок вправо і крок вліво від центрального нуля. Павлоград, Новомосковськ і Кам'янське. Ваш вівторок збирається бути хмарним і трохи не в гуморі. Температура повітря 2-6 градусів морозу, а надвечір ще й вітер підніметься, східний, з поривами до 11 метрів за секунду. Тож відчувати будете як 12-16 нижче нуля. Але без опадів. Сніг буде працювати вночі, тож вдень відпочиватиме. 23 лютого – день Прохора Зимооха. До Прохора стара Охала. Ой, студенно! Прийшов Прохір та влас. Невже скоро весна у нас? Ще цей день називали мишачим днем. Коли починаються зимові паводки, популяція українських мишей суттєво зменшується. Тож пшениця може спокійно собі рости. Коти спати, а захисники мишей влаштовувати акції протесту. З вами був зимовий синоптик Ед. Не хворійте, не сумуйте. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!